У цьому відео ми покажемо вам, як зробити перший ряд основи для маскувальних сіток типу кікімори. Для роботи нам потрібні човник, на який ми намотуємо шнур, обмежувальна планка розміром 2 см, синтетична нитка. На полотно розміром 2 на 2 метри з вічком 2 на 2 см, який використовується для кікімор, потрібно приблизно 400 метрів шнура. Шнур потрібно намотати так, щоб товщина намотаного шнура не перевищувала 1,5 см. Після того, як ми намотали на човник необхідну кількість шнура, ми відрізаємо нитку. На кінці шнура ми робимо невеличку петлю розміром на 3-4 пальці. В даному випадку ми вибрали стрижень, що перпендикулярно стоїть до столу, для чого використовуємо столярний затискач. Надівши велику петлю на стрижень, беремо обмежувальну планку, підкладаємо під обмежувальну петлю і притискаємо великим пальцем. Використовуючи човник, ми проводимо нитку через велику петлю, щоб через обмежувальну планку утворилася ще одна петля. Її ми притискаємо великим пальцем. Використовуємо ми вузол в накид 1,5 або у 2,5. Це найбільш прості для старту та розуміння вузлів. На натягнуту петлю нитку, що злегка звисає, ми накидаємо нитку і притримуємо пальцем, обходимо петлю човником, а потім входимо всередину петлі. Потім затягуємо вузол, наприкінці вузла можна трохи смикнути, щоб закріпити петлю. Утворилася маленька петля, стартова. Підкладаємо планку, проходимо через неї і повторюємо прописані зверху дії. Утворюємо петлю і притискаємо пальцем. Тримаємо всю конструкцію в натязі, оскільки ячейка з боку стінки 2 см утворює діагональ 2,8, то для кікімори нам потрібно зробити полотно розміром 72 на 72 ячеїв. Набравши необхідну кількість рядів, ми зрізаємо велику петлю. Коли ми набрали ряд, фактично ми набрали 1,5 ряди. Верхній ряд петель ми натягаємо на столярний затиск. Отже, таким чином, маючи всі необхідні складові, можна створювати корисні і важливі для наших захисників речі. Це був проєкт «Захисники минулого, захисникам сьогодення». Дякуємо за увагу і до нових зустрічей.